Всім привіт! У нас з'явилась можливість засняти розпаковку нашого супу, яка українського і російського. Як на мене, різниця дуже велика, так що подивіться самі. Упаковка, в принципі, з пакета. Ну, плюс-мінус непогано. Але якщо, я думаю, його потримати на сонці пару днів, йому прийде пиз... Вибачайте за мотор. Гляньте. Шість пачок. Каша рисова з яловичиною. Каша перлова з яловичиною. Ну, кстати, тут нормально можна відкривати, тут нічого. Яловичина в желе. Ну і паштет. Далі. Дві. А, ні, вибачаюсь. Три салфетки. Два меда. Два чая чорних. Ну і три влажних салфетки. Так, цукор. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять пакетів цукора. І одна кава десята. Ну, це наші. Українські. Так, більше нічого нема. Вже ложки немає, що їсти. Перейдемо до російського. Термокоробка. Так, галети. Чотири пачки. Далі. Паштет ніжний. Ніжний. Ще один паштет. Бекон армійський. Сир плавлений. Пюре з яблук. Рагу. А ні, ікра з овочей. Далі. М'ясо говядини з зеленим горошком і моркові. Тюфтелі з говядини. Кстати, ми їх їли не один раз. Прикольні. Ну і каша рисова з говядиною. Три ложки. Даже нож є. Ось такий ось розігріватель. На таблетках, на яких можна розігрівати цю їду. І спічки, які не бояться ні води, ні вітру, вони будуть горіти при будь-якій погоді. Це три салфетки. Жувачки. Це у нас що? Концентрат для напітка сухої фруктової свіжості. Дві штуки. Три. Шоколадка. Кофе. Сливки сухі. Так. Що таке? Дві пачки. Три пачки сахара. Дві пачки чая. Повидло яблучне. Соль, вітамінка, ну і плюс три таблетки для очищення води. Тобто одна таблетка на один літр води. Ну і салфетки. Ну, тепер самі думайте, чий суп пайок кращий.